Мистецтво, яке зцілює. На Волині жінки, чоловіки яких загинули на війні, вчаться переносити на полотна емоції, проживати та, головне, відпускати біль. Картини пишуть у пам'ять про полеглих героїв, на полотнах залишаються спільні мрії, якими не судилося здійснитися, а ще історії кохання, які назавжди залишаться у спогадах. Організатори сеансів арт-терапії переконані, творчість здатна допомогти віднайти сили жити далі. Це мої спогади. Це наші Карпати, це мій чоловік зображений. На картині «Любові» з'являються засніжені гори. Це кадри з кліпу на пісню «Сніг. Історії одного кіборга» гурту «Патріот», у якому знявся її чоловік Валерій Гонта. Він пішов на війну ще у 2014-му. Втомлене, серце на мить зупинилося. За станом здоров'я він взагалі не служив в армії, але ж вирішив піти. Добровольцем пройшов Пєски, Донецький аеропорт, пройшов дуже багато гарячих точок. У перший день Великої війни кіборг, навіть попри інвалідність, знову став на захист України. Воював у складі 14-ї окремої механізованої бригади, загинув у травні 22-го на Донбасі. Бійцю було 40. Його портрет на картині – це силует у пікселі. Реальність така важка, лише сни такі сняться, як то на реальності, ну. Приходить сниця, що каже, я живий, хто з неба мені допомагає, як той ангел-охоронець мій завжди. Важко, але ж мусимо далі жити, нести пам'ять про них, щось творити заради них, щоб не забулося, щоб не даремно все було. Любов Гонта каже, ніколи раніше не малювала, але зараз мистецтво для жінки і як бальзам для душі. Дуже допомагає всякі ці проєкти, малювати. З психологом займалась так само, все воно допомагає. Починаєш робити, і воно легше стає. Майстер-клас з арт-терапії для дружин полеглих героїв організували у рамках всеукраїнського проєкту «Жива справжня історія кохання». На Волині він пройшов уже у кількох містах для понад 40 жінок, які втратили на війні чоловіків. В спілкуванні під час арт-терапевтичного заходу вони трішки відкриваються, спілкуються і тим самим одне одного і підтримують. І чому саме жива? Тому що кожен чоловік, який пішов, 100% хоче кожній своїй коханій людині, дружині кращого. І тому вони розуміють, що їм потрібно жити, їм потрібно ставити на ноги дітей. Я думаю, що це буде дуже гарний відтінок. Як вам? Правда, гарний. Залишити спогади на полотні вдовам героїв допомагають професійні художниці. Ми просто допомагаємо подолати певні стреси, такі, які невідомі. Тому що вони вперше приступили до живопису, як такого, і знову ж таки переживають стреси. Процес, в принципі, їм подобається, як ми бачимо. Да, є посмішка на обличчі, це вже результат. Я хотіла зобразити море на задньому фоні. А долоня – це долоня мого чоловіка. І тут буде такі сонечка, жучки на долонці. Буду зображувати це. Буду я і мої двоє діток, маленькі синочки. Оксана малює мрію, якій вже ніколи не здійснитися. Вони разом з чоловіком хотіли повезти дітей на море, але не встигли. У червні 22-го боєць загинув під Бахмутом. Вже ми були декілька разів з дітьми на морі, і на Адріатичному, і на Балтійському, і на Чорному. Так, я вже здійснила його мрію. Шкода, звичайно, що без нього. Марія намалювала крило янгола – символ підтримки та опори, якою для неї завжди був її чоловік. Юрію Корецькому тепер назавжди 29. Я завжди йому казала, що ти даруєш мені крила. А на сі донечка, якій 4,5 рочки, тато загинув і перетворився на білого янгола з великими білими крилами, який її оберігає. Оберігає маму, донечку, який завжди буде поруч. З Волині і з вдячністю всім полеглим героям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.